Щось у боксі. Це новий сервіс-сюрприз боксів у Дніпрі, мета якого – допомогти людям відкрити для себе місто. І сьогодні у нас у гостях Катерина Нікітенко, авторка проєкту «Щось у боксі» та Анна Зейкіна, співавторка проєкту «Щось у боксі». Моє вітання, дівчата. Доброго дня. Ну отже, перше питання напрошується саму по собі. Що ж воно таке оце «Щось у боксі»? Це перший такий дніпровський сервіс сюрприз-бокс. Ось так він виглядає, можете подивитись. У світі, в Україні багато схожих сервісів, але вони, скажімо так, більш прості. Це окремо фудбокси, окремо бокси для дітей. Що це таке? Це, власне, коробочка, в якій є певне наповнення. І в нашому випадку це квитки, 4 квитки та один подарунок від якогось українського бренду. Але це не просто квитки у кіно або у театр, які людина сама собі може, власне, купити. Це якісь унікальні заходи, які підібрані спеціально для замовника. І більш детально розповімо у ході розмови, я думаю. Добре, ну скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, щось подібне в інших державах точно є, а в Україні ви попереду чи запозичили в когось? Ідею, принаймні. Ідея, власне, з заходами індивідуально підібраними під інтереси людини – це справді наша ідея, і в інших містах України поки що нічого подібного немає. Ну добре, як тоді працює сервіс, яка схема від мого бажання замовити і до отримання такої коробочки? Схема доволі проста. Людина, яка хоче отримати класні вихідні, заповнює анкету. За цією анкетою ми розуміємо, які в неї інтереси. Ця анкета на двох, тобто людина може піти з братом, з дівчиною, з батьками, тобто з ким завгодно, з компаньйоном. І для цих двох людей ми за інтересами підбираємо, власне, заходи. Вони доволі унікальні, тобто вони розроблені спільно з майстрами у кожній сфері. Є доволі багато сфер, від екстремального спорту до барної культури Дніпра. І ми знаходимо людей, які знаються на цьому, і спільно з ними придумуємо заходи, які би допомогли людині, по-перше, дізнатися щось нове про місто, тобто це доволі інформативні заходи, по-друге, спробувати щось власноруч зробити, або спробувати себе на місці якоїсь іншої професії і так далі. От, власне, така задумка. І, може, приклади? Да, може, потрібно якісь приклади навести. Безумовно, більш конкретні. Так, давайте будемо зацікавлювати наших глядачів. Ну, от, умовно, вам подобається так бари, барна культура Дніпра, і ми бачимо це по вашій анкеті. І таким чином ми хочемо познайомити вас з містом через оцей ваш інтерес. Ми можемо запропонувати вам один день попрацювати офіціантом, скажімо так, або помічником бармена у вашому улюбленому закладі. Після цього у вас буде нагода поспілкуватися з власником і дізнатися, як складно в Дніпрі відкрити свою справу, може, які їх фірмові коктейлі, може, вас проведуть на кухню. Можливо, це буде взагалі історичний такий тур по барах, в якому ви не тільки спробуєте коктейлі, якісь справи, а в якому ви ще дізнаєтеся, що пили їли у Дніпрі століття тому. І таким чином ми поєднуємо ваш інтерес от до цієї сфери з новими знаннями про Дніпро. Я, знаєте, чомусь одразу згадав радянську комедію «Любов і голуби». Пам'ятаєте там фраза «бар-бар», ну де ж так, я візьму этот бар, собственно, ну побарствує і приїде. Ну, тобто, в Дніпрі ви знайдете, якщо людина хоче потрапити в бар, ви все зробите, так? Так, так. Це не тільки, власне, бар. Якщо це інтерес музика, то ми співпрацюємо з вуличним дуже класним музикантом, у якого стаж, скажімо, роботи 30 років, і ви матимете нагоду теж пограти на вулиці, подивитися, як це працює зсередини. Потім потрапити до нього в майстерню і від нього почути про розвиток культури вуличної музики у нашому місті. І ми прийшли до того, що, власне, будь-яку сферу можна спробувати і дізнатися про неї з перших вуст. А от скажімо так, чи можу я підкинути ідею для свого бокса? Для свого власного замовлення? Так, так, так. Взагалі у нас є функція, по-перше,
У анкеті є рядочок, у якому ви можете свої власні забаганки, скажімо так, прописати. І ми їх, звісно, врахуємо. Якщо у нас буде можливість вас відвести туди, куди ви хочете, то ми це зробимо. І також у нас є функція боксів у подарунок. Це окрема анкета, коли людина може для своїх, наприклад, батьків замовити цей бокс. І тоді вона нам може також навести нас на якісь думки, тому що вона краще знає цих людей. І таким чином людина буде впевнена, що подарунок буде класний. А для батьків це все ще залишається сюрпризом. Добре, чи всі заклади готові до співпраці з таким проєктом? Ну, наприклад, чи всі музеї, так, ресторани готові відкрити свої двері? Чи вже стикалися ви з таким питанням, що відмовили? Людина хоче, а вам, як організаторам, кажуть, вибачте, за куліси ми вас не пустимо. Ну, варто сказати, що не буває такого, що людина хоче, а раптом нам відмовляють, і людина не може туди потрапити. Тобто ми пропонуємо лише ті вже домовлені заходи. Так. І так, насправді був такий випадок, наприклад, історичний музей не може, просто у них така політика, вони не пускають у свої архіви. Хоча в нас була задумка, нам дуже хотілося, аби наші клієнти також могли подивитися щось цікаве, скажімо так, за кулісся історичного музею. Згоден, але що... так, звісно, що вони туди не пускають. Але, у принципі, ми знаходимо людей, які не тільки майстри у своїй сфері, а ще й мають зв'язки, наприклад, з власниками якихось закладів. І, звісно, до них більш відкрито ставляться і їм дозволяють, наприклад, провести екскурсію по тому ж самому бару, тому що вони вже знають цю жінку і тому що вони вірять їй. От таким чином. Дивіться, в тому, що як ви себе рекламуєте, головна мета нашого проєкту – відкрити людям місто по-новому, допомогти їм побувати в тих місцях, про які вони навіть і не знали. І от питання таке, чи відкрили ви щось нове і для себе? Так, відкрили для себе дуже багато нових місць. Власне, от вуличний музика, до речі, в нього є свої місця сили. У Дніпрі, навіть в області. І це дуже класні місця. І це не просто там балка на перемозі, про яку всі знають, чи ще там якийсь кар'єр. Це він показав нам певні, да, парки, такі закуточки, про які важко знайти, і він проводить туди екскурсії. Це дуже цікаво. Ми дуже багато часу зараз проводимо у ретро-музеї машини часу. Також не знали, що там є третій поверх, і там можна вийти на балкончик на даху. Справді були там і після закриття, і намагаємося своїм клієнтам дати можливість також побувати там, де от дійсно просто так не пустять. Може, у тебе якісь місця також? До речі, цікавий момент, що, по-перше, ми своїм клієнтам дозволяємо не лише відкрити нові місця, але й познайомитися з новими людьми, людьми у Дніпрі. І особисто я, та й думаю, Катя теж, відкрили для себе, що Дніпро повне таких людей надзвичайних, які дійсно майстри у своїй справі. І, наприклад, особисто я, крім нового місця, це ролер-дром у нас на лівому березі. Я також познайомилася з його власниками. Він відкрився буквально у грудні. І ці власники – це співзасновники Асоціації екстремальних видів спорту. Це дуже відкриті, дуже класні хлопці. І вони також, знаєте, зацікавилися нашою ідеєю і готові проводити цікаві майстер-класи саме з екстремального виду спорту. І це дуже класно, що саме через цей проєкт я з ними познайомилася і змогла поспілкуватися. Ну добре, і, мабуть, останнє запитання, якщо от наші глядачі подивилися і зацікавилися вашою інформацією, як вас знайти, куди бігти, куди писати чи телефонувати? Ми зараз працюємо над сайтом для того, щоб запустити повноцінний сайт. Але на сьогоднішній день нас можна знайти тільки у соцмережах. Варто ввести на Фейсбуці щось у боксі одним словом. І там буде вся інформація, там буде посилання на анкету. І ми дуже хочемо, щоб більше людей зацікавилися, спробували це. Хай щастить! Дякую. Дякую. Дякую нашим гостям Катерині та Анні за цікаві відкриття. Нагадаю, сьогодні ми знайомилися із проєктом «Щось у боксі».
який допомагає відкрити місто по-новому.